Дане кримінальне провадження відкрите прокуратурою міста за частину 2 статті 364 Кримінального кодексу України «Зловживання владою та службовим становищем». Встановлено, що в лютому-березні 2016 року працівниками ДАБІ було проведено перевірку на одному з об'єктів міста Рівного. Однак, отримавши матеріал перевірки, посадова особа інспекції ДАБК неналежним чином їх оформила, не направила порушнику, що спричинило тяжкі наслідки інтересам держави у вигляді ненадходження до бюджету міста Рівного коштів на суму понад 1 мільйон гривень. На даний час по даному кримінальному провадженню триває досудове розслідування, призначено низку експертиз.